переплюнути чоловіків у світі алкоголю. У Мексиці обрали найкращого бармена, чи то радше барменшу. Результат змагань цьогоріч здивував усіх. Претендентів на звання найкращого бармена було понад 10 тисяч. До фінішної прямої дійшло лише півсотні. Змагалися на спритність маніпулювання пляшками, швидкість приготування коктейлів та ще вміння при цьому всміхатись і жартувати. Та, звісно, головним критерієм усе ж був смак приготованого напою та його красива подача. Перемогу здобула канадійка Кейтлін Стюарт. Слабку стать про інший бік барної стійки зустрінеш нечасто. Так от, уже другий рік поспіль жінкам вдається обійти чоловіків у професії, яка традиційно вважалася чоловічою. Я приголомшена, геть не очікувала такого. Та я у захваті. Відриватимуся кілька днів. Нас, жінок, нарешті помітили, нас визнали. Ми справді талановиті і варті того, щоб до нас ставилися серйозно. Ми надерли їм дупи.